Футбольні організації продовжують війну проти Європейської суперліги. У NBA минулої ночі відбулася дуель українців. Марта Костюк подолала стартове коло турніру у Стамбулі. Грім гримить і блискавки літають. На футбольному Олімпі все більше розпалюється війна між УЄФА та Європейською суперлігою. Напередодні 12 грандів континенту – Реал, Барселона, Атлетіко, Манчестер Сіті, Ліверпуль, Челсі, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Тоттенгем, Ювентус, Мілан та Інтер – запланували на серпень старт нового турніру. І це поклало початок небаченої досі ворожнечі у спорті. Президент Союзу європейських футбольних асоціацій Олександр Чеферін вже попередив клуби та їхніх гравців про серйозні санкції. Зокрема, футболістам загрожує бан на виступи за свої збірні. На конгресі УЄФА Чеферін пояснив власну позицію. Зграя клубних босів намагається приватизувати футбол. Вони хочуть нав'язати свої умови і взяти у руки нашу спадщину. Якби суперлігу вирішили сформувати 30-40 років тому, то у ній би грали Ноттінгем Форест, Тяуа, Цервена Звезда, Гамбург, ПСВ. Футбол розвивається. Ті, хто зараз великий і недоторканий, мають згадати, звідки вони вийшли і завдяки чому стали європейськими гігантами. Де б вони були без УЄФА? У свою чергу президент Суперліги Флорентіно Перес вимагає не ображати один одного, а якомога швидше сісти за стіл перемовин і знайти правильне рішення. 74-річний іспанський функціонер заявляє, футбол треба рятувати. Бо до 2024 року, коли має взяти старт, реформована і збільшена до 36 команд Ліги чемпіонів, цей вид спорту просто помре. На думку Переса, гра мільйонів вже суттєво втратила у популярності. І команди через це несуть великі збитки. Зокрема, його Реал за минулий рік втратив не менше 400 мільйонів євро. У Суперліги ж є 3,5 мільярди євро лише на старті. Ще 4 мільярди прийдуть від продажу телеправ. УЄФА є монополістом, вони не бачать ризиків, які загрожують футболу. Наше завдання – зробити гру мільйонів кращою. Ми хочемо врятувати футбол. Коли у вас немає доходів, то треба пропонувати більш привабливі матчі. Вони дозволять усьому світу спостерігати, як грають одна з одною великі команди. Футбол втратив популярність у 40% молодих людей. І все через те, що їм пропонують ігри низької якості. На шляху до Тернополя. У середу 21 квітня у Кубку України з футболу визначиться пара фіналістів. За путівку у головний матч турніру «Зоря» посперечається із Олександрією, а «Динамо» на виїзді зіграє з першоліговим агробізнесом. Підопічні Мірчі Луческу майже гарантували собі перемогу в українській прем'єр-лізі. Тепер ж перед білосинями стоїть завдання оформити золотий дубль. Впевненості у звитязі над колективами з Волочиська киянам додає і той факт, що агробізнесу не допоможуть 5 гравців основи. Дискваліфіковані Олег Мозель, Артур Думанюк, Руслан Черненко, Роман Дідик та травмований Сергій Петров. Фінал Кубку України відбудеться 12 травня у Тернополі. Приємні новини для «Динамо» надійшли зі Швейцарії. Кияни виграли справу по трансферу бразильського півзахисника Чече до Сан-Паулу. Спортивний арбітражний суд у Лозанні постановив, що трикольорові протягом 45 днів повинні виплатити «Динамо» борг за трансфер у розмірі 2 мільйони 650 тисяч євро. Ще 400 тисяч кияни отримують у якості штрафних санкцій для бразильського клубу. Якщо Сан-Паулу не зможе виплатити усю суму, то ризикує отримати заборону на реєстрацію нових гравців. Влітку 2018-го «Динамо» придбало Чече у Палмейраса. Однак гравець не зумів закріпитися у команді. І за рік його продали трикольоровим. Третя ракетка України Марта Костюк з перемоги стартувала на турнірі у Стамбулі з призовим фондом у 235 тисяч доларів. У першому колі змагань 18-річна киянка впевнено розібралася із представницею Росії Камілою Рахімовою. За два сети Костюк реалізувала 5 брейкпойнтів, 4 рази подала на виліт та припустилася 6 подвійних помилок. Як результат 4-6-3-6 на користь Марти. В 1/8 фіналу наша тенісистка зіграє із ще однією росіянкою 37-ю ракеткою світу Дарією Касач. Інша українка Катерина Козлова припинила виступ у Стамбулі вже після першого матчу, програвши румунці Сорані Кирсті 4-6-6-7.
До Олімпійських ігор у Токіо залишається трохи більше 3 місяців, а у Японії від коронавірусу вакциновано менше 1% людей. Такий стан справ викликає велике занепокоєння у організаторів головних стартів чотириріччя, адже Олімпіада і досі залишається під загрозою перенесення чи повного скасування. За словами організаторів, спортсмени також мають ряд питань щодо щеплень, але при цьому не поспішають вакцинуватися. У той же час президент МОКУ Томас Бах раніше заявив, що для участі в іграх олімпійцям не обов'язково робити щеплення від ковіду. Багатьох непокоїть ситуація з вакцинацією. Зокрема, як вакцина вплине на конкуренцію між спортсменами або неможливістю зробити щеплення паралімпійцям, які мають певні хвороби. Спортсмени продовжують посилено тренуватися і очікують більш конкретних меседжів від організаторів Олімпійських ігор. Дуель українців у NBA. Оклахома Святослава Михайлюка та Вашингтон Олексія Леня минулої ночі зійшлися в очному протистоянні. Центровий Візардс вийшов у стартовому складі і провів на майданчику 16 хвилин. За цей час Лень набрав 9 очок, зробив 4 підбирання та 1 асист. У свою чергу Михайлюк матч розпочав на лаві запасних, але у підсумку відіграв аж 25 хвилин. В активі Святослава 11 пунктів, 3 передачі та 2 підбирання. Впевнену ж перемогу у поєдинку здобув Вашингтон 119-107. У східній конференції Візардс йдуть 11-ми, Тандер 13-ті на заході. А ось у НХЛ минулої ночі було побито вічний рекорд Горді Хоу за кількістю проведених матчів. Перевершити досягнення легендарного канадця вдалося його співвітчизнику Патріку Марло. Форвард Сан-Хосе вийшов на лід у матчі проти Вегаса. Для 41-річного нападника ця гра стала 1768-ю у кар'єрі. Вічний рекорд Хоу тримався майже півстоліття. Сама ж гра між Сан-Хосе та Вегасом завершилася перемогою Golden Knights у серії булітів 3-2. В англійському Шеффілді набирає обертів чемпіонат світу зі снукеру. Вже на стадії 1/16 фіналу інтрига панує неймовірна. Напередодні фантастичний камбек вдалося зробити Кайрену Вілсону. Матч проти Гері Вілсона він розпочав із півсотеної серії. Та після цього суперник забрав ініціативу до своїх рук, взявши 5 фреймів поспіль. Кайрен кинувся наздоганяти опонента і до великої перерви максимально наблизився до Гері – 4-5. Та найцікавіше за столом відбулося у другій сесії. Кайрен оформив 2 півсотені серії і вийшов вперед 6-5. У підсумку він святкував перемогу 10-8.